Доброго дня. Здравствуйте. Я Даша. Геннадий. Мы акробатическая пара. Мы называемся «До Sunrise». Так, а ви лише на сцені разом працюєте, чи в житті ви також пара? І в житті також ми пара. Даша, вам є 18? Так, мені 21. Вже як 4 роки ми разом. Перший поцілунок, де у нас відбувалося? В Турції це було. Ми сиділи на берегу моря. Там красиві закати, де ми були. В один із цих закатів, да, покушали по мороженці, сіли на набережну і поцілував. Да. Надо було стесняшками називатися, до стесняшки. Да. Ви так закохано дивитеся одне на одного, так цікаво, любим така то, підтримка. Любимо те, що ми робимо. В місті тренуватися і там ставити нові цілі, добиватися цих цілей значительно проще. Здравствуйте. Здравствуйте. Ви навіть синхронно вийшли. Привіт. Ви любите одне одного, діти мої. О, все. Це зрозуміло. Хвилюєтеся? Розкажи, як ти переживаєш. Да, я переживаю, потому что это первое наше шоу «Украина, мой талант». Всегда выход на сцену, все остальные как раз сопровождаются таким. Она немножко переживает, она всегда хочет показать лучшую свою сторону. И для нее всегда это такой волнительный момент. Я пропоную вам видихнути трошки. Да, хвилюйтесь. Зніміть з себе оце от хвилювання, тому що це не помічник. Не хвилюйтеся, будь ласка. До праці! Спасибо. Але хвилюється страшенно. Вона як пір'їночка, дивися, Жека. Угу. Маленька, тендітна. Крута! А це ж важко дуже, так? Круто, так. Матінко Ріка, дивись! Видихай, давай, видихай. I was lost until I found me in you. I saw a side of me that I was scared to. But now I hear my name and I'm running your way. All I feel as I get closer to you is the desire to move like you do. So now I hear my name and I'm running your way. Дуже подобається, але щось мене муляє. Вона хвилюється сильно. Вона напружена страшенно. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Стояти. Що ви думали під час номеру? Зірка моя,
Ми від вас не можемо очей відірвати, а у вас таке напруження, ніби ви забули праску вдома вимкнути. Хотілося показати зрителям чувства, любов. Ви так робили це феєрично, феєрично. Ви ніби пір'їнка були в його руках, Гени. А коли дивишся на ваше обличчя, ніби щось трапилося вас. Це хвилювання? Що да, це було? Так, немного переживала. В мене тільки одне буде питання. Скажіть, там секунд за 40 до закінчення номеру, під час підтримки переходу з одного елемента в інший, це було чисто? Це була маленька ошибочка. Из-за того, что я нервничала, получилась ошибка. Складна абсолютно історія. Для того, щоб потрапити у фінал шоу «Україна має талант», виступ учасників має бути бездоганний. У вас є талант, ви дійсно великі майстри своєї справи. Але до вашого виступу все ж були зауваження. Я би дуже хотів бачити у фіналі тих, хто справляється із завданням на 110%. Я, на жаль, скажу вам ні. Дякую. Я дуже добре знаю, що таке хвилювання. Прекрасно знаю. Я коли стояла на сцені 50-го Євробачення, яке відбувалося в Києві у 2005 році... Ladies and gentlemen, welcome the hosts of Eurovision Song Contest Maria Єврсініна. Я відчувала, що я суперпрофесіонал, бо за плечима в мене 6 років прямого ефіру, я все можу. Але за кілька секунд до виходу на сцену мені сказали одну фразу. Ти тільки не хвилюйся зараз, бо зараз прямий ефір, і тебе побачать просто 150 мільйонів людей. І оцей момент я просто пам'ятаю. Я думаю, що Гена і Даша зараз усвідомлюють, що їх бачать кілька десятків мільйонів людей. І це таке хвилювання, яке просто не опануєш за кілька хвилин до виходу на сцену. Тому я вважаю, що у хвилювання повинен бути другий шанс. Шанс для того, щоб його подолати. Я вас не позбавлю цього шансу, я кажу вам так. Спасибо. Спасибо большое. Ну... Я приєднуюся до думки Маші. Я хочу сказати вам так. Дякую большое. Спасибо. Друзі, ви знаєте, якщо я зараз скажу так, чи скаже так потім вам глядач, коли буде голосувати за вас? Женю, я коли вийшла з тобою на паркет, я взагалі не пам'ятаю свій перший вихід. Взагалі. Я була в іншому світі від хвилювання. Я пам'ятаю, як стояла, і в мене так пекло в моєму животі адреналін, що я просто не пам'ятала, як мене звати. Слухайте, ну я вважаю взагалі, що в цьому випадку, порівняно з тим професіоналізмом, ну ти ж його бачив, що вони робили там три, принаймні, трюки, вони небезпечні для життя. Ну, не посміхалася дитина. Ну і що, правильно? Вона і зараз не посміхається. Зато за неї посміхається Гена. Подивись. Почекайте, почекайте, будь ласка, не давіть на мене. Сьогодні у вас... Три так, і ви проходите далі. Спасибо большое. Спасибо большое. Вітаємо і до зустрічі. Спасибо. Працюйте. Хвилювання? Да, я переживалася твої. Та, серйозно? Фу, ну що ж ви робите з людьми, а? Ну що? Що ж ви за люди такі? Ні, ну просто є доля правди у словах Сергія. Ну перший раз. Слухай, ну глядач не питає, перший раз у тебе, другий раз. Я вас вітаю і водичка допоможе заспокоїтись. Дякую вам дуже. Переживав як за себе. До нових зустрічей. Вітаю вас. Спасибі. Дякую. Ну, класна пара, тому що все починається з кохання.